Перш ніж стати професіоналом і вийти на сцену Тернопільського театру, кожен актор має пройти нелегку школу навчання ось на цій кафедрі. Ми завітали сьогодні сюди і запитали в наймолодших, ще не справжніх акторів, як це готуватися до тріумфу і жити за кулісами. Гавкають, носять стільці і лежать на підлозі. Такі пари, на перший погляд, здаються божевіллям. Проте студенти театральної кафедри кажуть, це звичне навчання майбутніх акторів, і тут потрібно бути готовим до всього. На першому курсі мене здивували фізичні навантаження, чесно. Я не очікувала такої напруги, але також здивувало відкритість людей, щирість. І здивувало те, що тут не треба замикатися і підстроюватись під сіру, під масу, яка навколо нас. А тут кожен індивід, кожен показує себе, яким він є. Недоспані ночі – це факт. Це як коли ти в 8 ранку пішов, в 8 ранку прийшов. Це дуже важко. Але з часом воно стає звичне. Перші кроки до мрії. Професор В'ячеслав Хім'як проводить зі студентами більшість свого часу. Каже, він суворий і вимогливий. Здатен не лише розпізнати в людині талант, а й розвинути його. Щоб стати справжнім актором, розповідає викладач, потрібен не лише талант, а й важка праця. Сам В'ячеслав Хім'як за своє життя зіграв більше 100 ролей на сцені драматичного театру й у кіно. Доля була до мене благосхильна, і я грав великі ролі, навіть дуже великі, навіть не по віку великі. Я вже не кажу, може, я по ремеслу там не доганяв, але так було, що ролей в мене було багато. Десь 100, десь біля 100. Може трошки більше, як 100. Кожна роль – це загадка. Ти не станеш 100% персонажем. Так не буває. А максимально наблизитися зобов'язаний. Традиційно у Міжнародний день театру на кафедрі сценічного мистецтва першокурсники у святковому одязі вітають студентів та викладачів зі святом. А всі охочі мають можливість залишити свої побажання майбутнім акторам на спеціальній дошці. Ну що ж, побажаємо майбутнім акторам успіху! Богдана Сарабун, Андрій Прокопів, Вісті ТТБ.